Священник Геннадій Рахманійко служить в храмі святого Іоанна Богослова, що на Іванівці. Це єдиний храм на сході України, який з 1991 року вів богослужіння українською мовою. І, як казав настоятель храму отець Віктор Марінчак, з того часу тут чекали і вірили, що українська церква стане самостійною. Схвалений на синоді текст Томосу – це ще один крок до автокефалії, і він означає три речі. Те, що Україна матиме автокефальну церкву, те, що Томос готовий і він затверджений синодом, ну і ми сподіваємося, затверджений теж статут, по якому буде створюватися помісна церква в Україні, але самого статуту ми ще не бачили, тому інтрига триває. Наступна церковна подія – це собор, на який повинні зібратися священники Київського патріархату, Української автокефальної церкви і бажаючі з Московського патріархату. Вони повинні будуть затвердити статут та обрати предстоятеля. Як буде називатися нова українська церква та хто стане на її чолі, поки що невідомо. З'являється особисто в мене ця впевненість, тому що, незважаючи на що, процес триває, рухається і наближається до кінця. Дату зібрання священнослужителів оголосять за декілька днів. Попередньо очікують, що собор зберуть всередині грудня. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».